Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні Верховна Рада розблокувала трансплантацію органів та інших анатомічних матеріалів. За законопроект проголосував 231 парламентар. На перетині вулиць Спаської та Шнеєрсона розпливалася акація. Її гілля частково перегородило проїжджу частину. Сьогодні у Миколаєві на перетині вулиць Шнеєрсона та Спаської на проїжджу частину впали гілки акації. Рух транспорту відновили за 40 хвилин. Євген Носенко – агроном. Живе неподалік від того місця, де впало дерево. Говорить, побачив його близько 13-ї, коли йшов додому. Воно хворе грибком захворювання. Тому що цей грибок, він впивається в кору дерева, потім витягує всі соки, дерево рушиться, псується. Тобто від цього дерева будуть падати по місту, поки не будуть крайні кошти на дані заходи, другого виходу немає. На момент падіння ні автомобілів, ні пішоходів поруч не було. На місце викликали бригаду Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це події викликали також співробітників патрульної поліції. Нам надійшло повідомлення, щоб ми перекрили рух, бо інші транспортні засоби намагаються проїхати. Це опасно вообще. Рятувальник Геннадій Поховий говорить, сигнал про аварійне дерево надійшло 2 дні тому. Упала ветка, і дерево було. Впала гілка, і дерево було надламане. Це Держдепартамент 1588 про це знав. Але вони шукали вишку, але так нічого не знайшли. Сьогодні о 14 годині надійшов дзвінок. Впала гілка, перегородила проїжджу частину. Група наша на чергуванні, ми виїхали. Протягом півгодини все це було прибрано. Прибрати гілки має департамент житлово-комунального господарства міськради сьогодні-завтра. Геннадій Поховий говорить, так дерево залишати не можна. Я сьогодні буду дзвонити в департамент ЖКГ, поясню їм стан. Дерево прибирати потрібно. Якщо воно дало тріщину, все, воно вже аварійне. Вони пришлють сюди свого спеціаліста. Він все це сфотографує, запише і потім прийматиме рішення, спилювати його чи ні. Нам телефонують, якщо є добро, то ми приїжджаємо та прибираємо з вишкою. Це дійсно потрібно. Я буду сьогодні їм це говорити. Вони вже будуть приймати рішення. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Верховна Рада розблокувала трансплантацію органів та інших анатомічних матеріалів. За законопроект у цілому проголосував 231 парламентар. Цей документ передбачає, доки в Україні не запрацювала єдина державна інформаційна система, у якій, зокрема, має бути інформація про донорів та реципієнтів, рішення про можливість трансплантації визначає консиліум лікарів того медзакладу, до списку очікування якого включено пацієнта у порядку черги. Окрім цього, розширено перелік родичів першої лінії, які можуть стати донорами. Додали, зокрема, двоюрідних братів, сестер, племінників. Сімейний лікар за законом може отримувати згоду на посмертне донорство, а також зможе вносити цю інформацію до єдиної державної інформаційної системи трансплантації. У жительки Миколаєва Ксенії Щіголь трансплантоване серце. Операцію зробила у 2017 році в Індії. Щодня вона приймає ліки, які підтримують пересаджений орган. Через погане самопочуття жінки зустрітися з нею не вдалося. Телефоном прокоментувала рішення Верховної Ради. Новий закон, який був прийнятий у травні 2018 року, його заблокували. І сьогоднішнім законом його перенесли ще на рік. Тому що Міністерство охорони здоров'я не підписало жодного нормативного акту, не створило реєстр «Донор-реципієнт». Тобто цим вони заблокували всю роботу трансплантації – і трупної, і родинної. І сьогодні ми повертаємося на рік назад, а не вперед. На сьогоднішній день буде можлива тільки родинна трансплантація. А ті люди, які знаходяться в Білорусі, Індії, інших країнах і чекають трупну трансплантацію – серце, легені, комплекс, які не мають парного органу – вони так і продовжують чекати і сподіватися, що коли-небудь запрацює нормальний закон, який буде прописаний. Як то кажуть, спасибі на цьому. Принаймні, хоч якась частина людей буде врятована, а всі інші будуть повільно вмирати. І лікарі будуть за цим спостерігати.
Слідчі поліції разом зі співробітниками Служби безпеки України та прокуратури Миколаївської області 27 лютого провели обшуки на території Миколаївського морського порту, а саме у бухгалтерії, відділі закупівель та службі портових операцій. Причина обшуків – кримінальне провадження за фактом розкрадання грошей у Миколаївській філії державного підприємства «Адміністрація морських портів України» при проведенні ремонтних робіт буксирів на суму понад 20 мільйонів гривень. Йдеться про послуги з ремонту 4 плавзасобів, які надала фірма «Бізнес Марин». Силовики обшуки не коментують. У Миколаєві перед будівлею облдержадміністрації представники партії «Громадянська позиція», об'єднавшись із «Батьківщиною», влаштували мітинг. Збирались прихильники партій на різних локаціях. Після розмови організаторів мітинг об'єднали. Ми зібрались тут для того, щоб це діло не спустили на тормозах, для того, щоб Гладковський і компанія його сина, які розворовували армію, щоб вони, ми хочемо, щоб вони були арештовані. Перед будівлею облдержадміністрації зібралось 50 осіб. Держать магазин, ми проти. Президент нічого не робить, мовчить, а люди от бастують. Вот поэтому очень мы сюда пришли. Чтобы он действительно пару друзей своих посадил, чтобы... Если руки не может им отрубить, как он говорит, так пусть хоть посадит. А самый сегодня чего вымогает? Чтобы Порошенко не было. Пусть люди посмотрят. Нехай люди подивляться на нашу ситуацію в країні. Чим він не догодив, а чим догодив. Організатори оголосили про початок безстрокової акції. Збиратимуть підписи миколаївців. Ми збираємо підписи з вимогою про створення слідчої комісії Верховної Ради з розслідування фактів, викладених по Гладковським. Вимагаємо заміни складу Конституційного суду, щоб Верховна Рада, президент поміняли нинішній склад суду, який приймає протиправні антиконституційні рішення. Мітинг тривав 40 хвилин. Сьогодні в Україні відбувається таке головна значуща подія, це президентська виборча гонка, і вона входить в таку активну стадію. Тому політичні партії сьогодні намагатимуться акумулювати всі засоби політичної агітації, всі засоби і методи донесення своїх меседжів, думок до виборця, в тому числі і в регіоні. Якщо ці подібні акції відбудуться масово в усіх хоча б там переважних базових електоральних округах, я так розумію, мова йде сьогодні про Анатолія Гриценка і про Юлію Тимошенко, і про, мабуть, їхню якусь подальшу співпрацю з даного питання, то так, можливо, це суттєво вплине. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У школі номер 57 вперше відбувся науковий фестиваль «Стрім». У заході взяли участь всі класи навчального закладу. Школярі продемонстрували свої винаходи та поставили досліди. Зі свята науки – кореспонденти Суспільного. Натхнені участю у минулорічному фестивалі STEM освіти, школа номер 57 протягом 3 місяців готувалась до власного наукового заходу. «Стрім-57» – фестиваль, що об'єднав всю школу, розповідає директор навчального закладу Андрій Малахов. В цьому заході бере участь повністю вся школа, тому що буде окремо фестиваль «Стрім освіти» 1-4 класи і 5-11. Повністю вся школа і всі вчителі. На фестивалі буде представлено на сцені близько 40 дослідів, початкової школи близько десь 100 поробок виробів досліджень. І в середній школі та старшій школі десь близько 100 теж дослідів і поробок. Фестиваль «Стрім-57» проходив 3 етапи. В актовій залі представляли досліди з хімії, біології, фізики та інших наук. Другий етап – демонстрація початкової школи і майстер-класів. А на завершення – виставка найкращих поробок та винаходів. Найбільше експонатів виставки належить восьмикласнику Олегу Леоненко. Розповідає, власноруч виготов випалювач по дереву, гідравлічний кран, сигналізацію та токарний станок. Фізикою Олег захоплюється вже 2 роки. Ділиться планами на майбутнє. Спочатку я хочу сконструювати модель на паровоз. Тобто з
магнітним полем, щоб він не їхав по рейках, як звичайно, а на магнітах. Цю шпаргалку по фізиці вигадав восьмикласник Данило Шевельов. Також хлопець сконструював різак пенопласту та парову турбіну. Найскладніший привод – це парова турбіна, так як там треба було все рахувати. Мені подобається монструвати щось своїми руками і просто для душі. Цікавість до науки є й в молодших учнів 57-ї школи. Четвертокласник Артем Вакуленко розповідає, як створити вулкан з підручних засобів. Вулкан – це природний отвір у землі корі, через який розпечена розплавлена порода, звана лава, вергається у вигляді великих і гучних виважень або вибухів. Але у домашніх умовах можна імітувати вулкан за допомогою таких інгредієнтів, як харчова сода, вода, харчовий барвник, оцет, вмішавши всі ці інгредієнти у певній послідовності. Методистка науково-методичного центру Лариса Мазуркевич розповідає, школа номер 57 зараз найактивніший учасник всіх наукових заходів. Зокрема, братиме участь в цьогорічному міському фестивалі STEM освіти, що проходитиме 4 квітня в бібліотеці Кропивницького. Двоє вчителів початкової школи пройшли навчання в Києві, і вони є фахівцями. І ми в цьому році пропонуємо для саме початківців, для дітей молодшого віку на своєму фестивалі таку форму роботи, як наука на сцені, і його вчителі будуть активно задіяні саме в цій формі роботи. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники головного управління ДСНС України у Миколаївській області завітали до дошкільного навчального закладу номер 77 «Сонечко». І ми сьогодні вам розповім, яка небезпека очікує вас удома. В ігровій формі рятувальники розповіли дітям про експлуатацію електроприладів, як вести себе із незнайомцями. Розповіли діткам про безпеку, яка очікує їх вдома від електроплит та газових приборів. Щоб це все знання закріпити, ми погралися з ними в ігри, загадували загадки. Випроси, а ви будете говорити, да или ні, хорошо? Да. Слушай, можна ли включати самим телевізор? Ні! Можно самому пылесосить без родителей? Нет. А можно в одну резерву включать много-много приборов? Нет. А мультики по телевизору можно не смотреть? Да. Почитай, почитай. Один прибор. До нашого закладу завітала служба порятунку та провела з дітками цікаву інтерактивну розвагу на тему безпека електроприладів. Дітки задоволені і в іграх та загадках закріпили знання про безпеку електроприладів вдома та на вулиці. Ми дуже вдячні. Сьогодні говорили о бытових, о дітях, о пожарах, а вся безпечність дітка, ви посмотрите в уголочок. А научить вам ще така книжечка, яка потім вам по-українськи почитає. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв перший матч на міжсезонному зборі у Туреччині. Команда Сергія Шищенка протистояв лідер першої ліги України «Дніпро-1».
На 8-й хвилині міг відзначитися півзахисник корабелів Роман Попов. Однак з його ударом впорався голкіпер дніпрян Валерій Юрчук. Рахунок було відкрито на 31-й хвилині. Форвард Дніпра Станіслав Куліш пробив з розвороту. Голкіпер Миколаєва Амір Агаларов відбив м'яч. Але захисники не встигли за Ігорем Загальським, який добив сферу у ворота. За хвилину м'яч побував вже у воротах Дніпра, але боковий арбітер зафіксував офсайд у Віктора Берка. По перерві на 61-й хвилині з-за меж штрафного майданчика пробував форвард Миколаєва Віталій Рябушко, але м'яч полетів повз воротами. Дніпряни кілька разів могли збільшувати свою перевагу. На 69-й хвилині форвард Олексій Чичиков перехопив м'яч і вразив у ворота ударом за меж штрафного майданчика. Після цього гра заспокоїлася, рахунок на табло більше не змінився. 2-0, переміг Дніпро 1. Сьогодні одразу після випуску новин стартує перший цього року випуск щомісячного всеукраїнського медіапроєкту «Звіти наживо». Гість ефіру – Андрій Максименко, виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області. Впродовж 52 хвилин звітуватиме про ремонт та будівництво доріг на Миколаївщині, зроблено в 2018-му і плани на 2019 рік. Якщо стан автошляхів Миколаївщини актуальна для вас тема, ви можете поставити свої запитання Андрію Максименку за телефоном прямого ефіру 0512 76 92 33 або залиште коментар чи питання на офіційній сторінці нашого каналу у мережі Facebook з хештегом «Запитай Максименка». Початок о 19:20. На цьому ми на все. Більше новин дивіться у наступних випусках ТНМ. Зустрінемося!